Хатка для нехайка. Із книжки «Півтора бажання», скорочено, Марина Павленко. Софійка вже величенька, і мама доручає їй прибирати в хаті. Дівчинка ніби й старається, та надовго її не стає. Там ганчіркою шурнула, тут віником змахнула, вже наче й змурилася. І чи то ноги тремтять, чи то голова поболює, сяк-так зі стелі павутину зняла, а до кутків руки не доходять. Як-небудь замете сміття, дещо на совок забере, а решту під шафу, хто там помітить? Мама й справді по закапелках не заглядає. Знай, нахвалює доньку, помічниця росте, а Софійка рада. Так вона і привчилася. Віником шур, шур, та в куточок під шафу. Одного разу теж так підмила, раптом з-під шафи горошинка викотилася. Дівчинка хотіла її підмести, але та сама назад під шафу поторохтіла і заспівала. Перинка з павутинок, подушка з порошинок. Ой, мабуть, я перевтомилася, подумала дівчинка та й побігла відпочивати. Минає день, другий. Знову не встигла домести до порога, як з-під шафи цілий горішок. Тільки націлилася віничком, а горішок назад покотився. Перинка з павутинок, подушка з порошинок, почулося дівчинці. Ой, це я знову переморилась, бо знову привиджується. Кілька днів Софійка не бралася за віник, відпочивала, а потім знову заходилася порядкувати. Раптом з-під шафи викочується щось завбільшки з яблуко і пританцьовує. Перинка з павутинок, подушка з порошинок. Під шафою оселя живу собі веселий. І вже добре бачить Софійка, що то не яблуко, а маленький кругленький чоловічок. Та такий не чупара. Одяг брудний і сам замурзаний. Уже мав під шафу шаснути. Софійка вхопила його. «Ти хто?» «Нехайко!» Весело блимнув оченятами. «Що ти робиш у мене під шафою?» «Не в тебе, а в себе. У мене під шафою хата». «А де ти взявся?» – дивувалася дівчинка. «З порошинки. Якщо її довго не чіпати, сміттячком зверху добре вкутати, то й народжується хлопчик Нехайко. А скоро ще й братиків матиму». «Братиків?» – аж похолола дівчинка. «Не рада? Але ж це ти нас розвела!» Обурено пирхнув Нехайко і вмовк. «А що ти єси?» – спитала дівчинка. «Усе, що зі столу падає. Та найбільше люблю сміттячко і пилюку». Подивувалася таким словам Софійка. Спробувала погратися з Нехайком. Не сподобалося. Лиш ворухнеться, пилюка з нього так і сиплеться. Нехай краще сидить під шафою і носа свого не показує. І побігла на вулицю. Там цікавіше. Наступного ранку Софійка взялася за віник. Кругом позамітала, а під шафою? Ох, нащо його так надриватися? Нехай уже колись. Тут виглянув Нехайко. «Мій будинок на сухому, славно жити мені в ньому. Маю сміття на обід, проживу до сотні літ». «Ет, нехай!» – махнула рукою дівчинка і побігла до подружок. Десь за тиждень дівчинка взяла віник, домила до шафи, а з-під неї Нехайко. «Сміттячком щодня вечерю, он яке у мене черево. Ой, не виберуся з хати, бо зробилась тіснувата». Нехайко виявляється застряг. Висуває то ноги, то голову, а вилізти ніяк не вилізе. Софійка щосили потягнула його за брудний комірець і таки врятувала. «Ух, дякую!» – сказав чоловічок.
уже схожий на кавунчик. Негайно ж переселяюся під ліжко. А ви, братики, перебирайтеся в мою оселю, гукнув комусь на верхню полицю. Із усіх запилених і заснованих павутиною шпаринок почали викочуватися хлопчики-горошинки. Лише тепер зрозуміла дівчинка, що накоїла. Ще гляди, її з мамою нехайки з хати виживуть. Відтоді, щоб не робила, завжди робила на совість. І до кінця. Ніколи вже не казали нехай собі. Чисто в хаті. Мама доньку хвалить, не нахвалиться.